Просто? Угу. Ну, ще все. Що це ви робите, Наталя Дмитрівна? Значить, все у таких розмірах зернятка страшно вразливі і поражаються і гниллю, і оїдіумом. Но є три види гнилі. Значить, це сірка, колоїдна сірка, котра не розтворяється в воді. Вона дуже ефективна. По-перше, вона як лікарство для винограду, для іменно для зерня, для грозню, і як добриво. Сірка абсолютно безвредна для організму. Взагалі організму дуже много сірки в вухах, у слизистій усяди. То ще наші діди ще тим обробляли. Так, це єдиний препарат, котрий захищає от у такому стані грязно від усякої біди. Ну, айбо єдине, що не захищає у теперішньої нової хвороби, чорт її пам'ять, як це називає, якийсь бактеріцид, щось таке. Но вона чуть-чуть щось захищає і від того, бо я кіть посиплю грезен, там уже ніяка не воєся не імать до нього. Но та... А як кіть не є сірки, то що треба в першу чергу чинити? Хо, там треба хімію. Я підкреслюю, що есе виноград повністю біо. Повністю біо. Я звикла, коли не знала, що сірка допомагає, я використовувала і марганцовку, і сисю соду питьову, і сиворотку із творогу. Боже, що лиш я не використовувала. Но ніч не є такої ефективної, як сірка. Ніч. Но далі, що ще? Но сірка захищає лише від оїдіуму. Коли починаються дощі і жарка погода, не така холодна, як тепер, може вдарити на грязну мільдю. Я на листях зараз покажу, кід є десь. Айбо не є? А, ту є, ні. Ні, от ісе ту і мільдю є маленький тот. Ага, но такі є як, у мене, як попечені листки. Вони такі, як масло жовтоє, ага. Жовті п'ятна. Воно у мене є у винниці. Десь ту і там, о, там, тут і видите, п'ятна жовті. Там не на листочках, ні, як видко, ось п'ятна жовті. Но ото мільдю, уд мільдю сірка не діє. Сірка на ню не, то уди треба якийсь мід'я, використовую чемпіон, мадярський чемпіон, він теж дуже ефективний. Стараюся, ну то є мідь, ото є яд, звісно, ну вона скоро розкладається, це похідна від міді чемпіон, і вона скоро розкладається. А ще ви ж у вас немного грязнів на кущі великі, а немного лишаєте. Великі хвороби, май великі хвороби на кущі, коли перегруз. От візьмім людину. Людина, котра слаба. На неї ліпляться усі біди. Точно так виноград. Коли він перегружений, значить треба никати так. На 1 кілограм винограду обибило квадратний метр листя з одного боку, і з другого боку рахується іще один на другий кілограм. І треба розраховувати. Не радуйтеся, аж йой, дав тільки урожаю. Все, він, от попробуйте на себе взяти 100 кіл цементу понести. От точно так і виноград. Mm-hmm. Він просто не уберує тот тягар. Не дозріє і пропаде. Не, він просто і не дозріє. Він може і надується, але ніколи не набере сахарності. Ага. Ніколи. Він не буде солодкий, він це квасний на ухтема лишить. Так що я обично стараюся на кожну гілку один грезен. Кід є, наприклад, слабий, от такий гітуй грезник, десь лишу, ні, туйка є, видите, бактеріоцид якийсь, о. Десь лишу і два грезники, не сякі. От сись заміняє ту іще до сього. Сякі грезники удаляю повністю. Начим руки доходять мені і сякі. Начим руковня доходять до корча, нараз удаляю і мечу дулю. Май слабі грезники, да? Май слабі, да. Файні, сильні лишаю.
Угу. Ну, далі. Як вам ся видить? Буде врожай винограду цього року чи не буде? Хо, не хочу загадувати, не хочу в речі. Тут-ту-ту. Вроді вказує нормально, але то залежить від мене. Лише від мене. Чи буде урожай, чи не буде. Виноград кожен рік дає файні врожаї. Но ото від газди залежить. Чи спасе той виноград, чи дасть у нього душу, чи не дасть у нього душу. Айно.